Я Юлія Вінтонів, старша викладачка кафедри філософії Філософсько-богословського факультету. Для мене вірити – це як ходити по воді, тільки наступний крок відомий. Я народилася в християнській сім'ї, але ми були радше такими номінальними, могли на великі свята зайти. І церква мене радше лякала, ніж приваблювала. Я, як була дитиною, я чекала цього моменту, коли почне священик кадити, бо мені зразу ставало зле, і я просто виходила бавитися на вулицю. Дорослі дуже часто говорили: «Боженька тебе покарає, ти там нечемна», це така дуже невдала педагогіка. Пізніше з цим образом Бога як довелося багато працювати і відкривати для себе, що Бог любить мене, що би я не зробила. Я потрапила в УКУ дуже випадково. Я в останній день влетіла в кабінет тут на Свинціцького до пані Уляни і кажу: «Я хочу подати документи на вашу програму». І вона каже: «Чудово!» І я почала навчатися в магістратурі. Я почала більше розуміти, і я дуже завдячую цій програмі, тому що вона дала мені можливість широкого погляду на християнство. І я пам'ятаю, як вперше я зайшла в цю каплицю, і я просто зайшла сюди на запах ладану. Те, від чого я мліла в дитинстві, воно мене привело сюди в каплицю. А я почала розглядати, власне, обличчя. Я просто взяла тихенько зошит і почала виписувати імена, бо я жодного з них не знала. Я просто пам'ятаю, що я сиділа в бібліотеці Стефаника і просто ридма ридала, бо я не розуміла, як ці люди могли це все витримати. Для мене УКУ – це люди. Коли я себе питаю, чому я тут, я в голові маю ось це таке військо людей, які переді мною були, які є зараз як мої студенти і які будуть після мене. Це теж про мою боротьбу, і про цю спільну боротьбу, бо важко стояти самому. У мене є студентка, колишня Христина, і вона воює. Якось ми йшли і розмовляли, і вона каже: «Ти знаєш, я читаю зараз книжки про жінок УПА, і я розумію, що я в виграшній позиції, бо я воюю за державу, яка вже існує, а вони воювали за мрію». Я питаю тебе, бо ж більше нікого, чи ти був там, коли густою мрякою накрило їхні тіла? Чи ти цілував їхні розірвані останки? Чи ти обмивав їхні зв'язані руки? Чи ти ще досі ридаєш жалобно і беззвучно? Чи ти кричиш безтямно і несамовито? Чи ти знаєш час, коли перестане так сильно пекти поміж грудями? Чи ти можеш порахувати, скільки ще терпіти? Чи ти можеш зупинити всесвітній страх? Чи ти називаєш... Війна багато що змінила. І я почала багато писати. Я не можу сказати, що це молитви. Це просто моя, оцей діалог, але це тільки моя сторона. До Бога мене привів також Альбер Кам'ю, якого вважають атеїстом, а він шукав. І в повоєнний час саме католицька церква його неодноразово запрошувала, власне, до діалогу. Запит до нього був: чим церква може бути корисна атеїстам? Він каже: я не можу сказати, що атеїсти очікують від церкви, від християн. Я знаю, що бути християнином – це тяжка справа. І не мені, судити. Але в нас спільна боротьба. І він так дуже влучно сказав: якщо християни не будуть боротися зі злом, можливо, християни виживуть, але саме християнство помре. Я сподіваюся, що я ніколи не скажу: Боже, я тебе вже пізнала повністю. Ми не знаємо, чиїми очима він на нас подивиться. Ми не знаємо, як він до нас промовить. І це завжди несподіванка. Що одна з таких важливих потреб для молодої людини – це свобода шукати, свобода ставити запитання. І мені здається, важливо мати сміливість людям, які їх оточують, казати: я не знаю, питай його. І питай не один раз, питай багато, бо і я питаю. Махай крилами, рухай антенами, дай мені свою лапу,
Пливи сюди, пливи туди, пісенька радісна оця ля-ля. Викладачі мені ставили питання, чому власне я там багато роблю суспільно орієнтованих проєктів з людьми з інтелектуальною інвалідністю, і я не можу дати відповідь, чому. Я знаю, що мої студенти в процесі зрозуміють, чому. Але от просто описати це, власне, тому, що ви там навчитеся, там, не знаю, гідного ставлення до людей, не це. Там ще більше. Якби ви відчуєте, це досвід любові безумовної, досвід любові просто бо ти прийшов. То чому ви вірите, Юлю? Я скажу, власне, через того розп'ятого чоловіка. Оце його крик на хресті «Боже мій Боже, чому ти мене покинув?» Оце відвага ставити це запитання, відвага стати людиною, бути як я. Якби це тільки тому і все.